Вітаю вас, друзі! В ефірі черговий випуск програми «Sport Ukrainian International», у якому ми будемо говорити про найцікавіші футбольні події, які відбулися останнім часом. Для початку давайте перенесемося на тиждень назад, коли до Кропивницького повернувся дійсно класний футбол української прем'єр-ліги. Та сталося це, на жаль, не завдяки кропивницькій зірці, юний склад якої набиває шишок в аматорському чемпіонаті України, а тому, що петрівський «Інгулець» обрав саме стадіон у Кропивницькому своєю домашньою ареною в елітному дивізіоні. І відразу ж ті щасливчики, які згідно вимог медичного протоколу української прем'єр-ліги потрапили на головну спортивну арену Кіровоградщини, мали можливість побачити гру учасника Єврокубків нинішнього сезону Чернігівської Десни. Нам удалося побувати на передматчевому тренуванні Десни, на стадіоні «Зірка» і побачити, наскільки серйозно готувалися гості до матчу з командою Сергія Лаврененка. І недарма головний тренер чернігівців Олександр Рябаконь в ексклюзивному коментарі для нашої програми уже після завершення тренування говорив, що бій з петрівчанами буде важким. Скажіть, який настрой перед грою? Робочий. Як завжди, робочий. Команда... Як відноситесь до суперника? З уваженням, звісно. Команда опитна, багато футболістів поіграли вже в прем'єр-лігі. Заслужено завоювали медалі, повисились в класі. Поэтому серьезный соперник. И скажите еще, насколько вам приятно возвращаться вот в этот город, где вы провели... Нежданно под вечер. Нет, ну правда. Ну, приятно, обидно просто, что нет команды, по сути, ну, среди хотя бы там мастеров первой премьер-лиги. Поле в хорошем состоянии. Видно, коллектив работает, а, к сожалению, команда только областная, да? Да, да, областная. Совсем дети играют. Поэтому очень хотелось, чтобы поскорее «Зирка» вернулась в премьер-лигу. Город заслуживает. Спасибо вам большое. И скажите, как настрой перед Еврокубками? Нет, ну пока только «Ингулец» сыграем и потом будем думать. А вот эти разговоры по поводу Филиппова, это правда или нет? Да, да, это правда. Он сейчас находится в этом бельгийском клубе «Сент-Рюден». Ну и по сути завтра будет все решаться. Либо он там подпишет контракт, либо вернется. А футболісти та тренери «Інгульця» перед початком зустрічі у Кропивницькому отримали заслужені бронзові нагороди за третє місце минулого сезону в першій лізі. А ще Сергій Лаврененко був заслужено нагороджений як найкращий тренер першої ліги минулого сезону. А Ніка Січинава отримав приз як найкращий гравець першої ліги. Що стосується гри з чернігівцями, то хлопці Сергія Лаврененка до перерви вдало захищалися, не давали особливих шансів відзначитися більш досвідченим суперникам. Натомість Ніка Січинава мав шанс забити ефектним ударом в падінні через себе. Та трохи не вистачило влучності. Та бомбардир «Інгульця» виправився в другому таймі, коли завдав невідпорного удару в дев'ятку воріт Євгена Паска. На той час петрівчани, правда, поступалися після голу на добиванні Андрія Гіщенка, забитого ще на початку другого тайму. До фінального свистка рахунок 1-1 так і не змінився, хоча чернігівці мали декілька реальних нагод вирвати перемогу. Тож «Інгулець» здобув важливе друге очко в українській прем'єр-лізі. А вже в наступному четвертому турі підопічні Сергія Лаврененка з абсолютно рівної гри на виїзді розійшлися нульовою нічиєю з іще одним представником України в Лізі Європи – Ковалівським Колосом. Отже, «Інгулець» вже має в своєму активі 3 бали
і посідає 10-ту сходинку турнірної таблиці української прем'єр-ліги. А ще під час приїзду чернігівської Десни до Кропивницького ми отримали можливість поспілкуватися з нашим постійним футбольним експертом Віктором Дагадайлом і задати йому декілька актуальних питань. Класик сказав, у щастя людського дворінних є крила, троянди виноград, красивий корисний. Да? І в даному випадку красоти не вийшло, да, це касається ігри і все. Но в будь-якому випадку ми обіграли команду Швейцарії, доволі таки непростую, може бути не благодаря вопреки, але в будь-якому випадку обіграли, а ми це все-таки дебютанти, да, групи А. І в цьому плані я думаю, що цю гру можна внести в Київ. А от второй момент, то, що касається, звісно, збірної Іспанії, то тут, мабуть, все-таки треба у Луїса Енріке повчитися і ротацію футболистам, не побоялся, выпустил молодежь против сборной Украины. И в данном случае, в общем-то, у нас менее такая ротация была в команде. Это один момент. А второй, я думаю, касается качества игры. Очень такой, знаете, сейчас тренд важный в развитии футбола и в постановке игры успешных команд. Это умение команд прессинговать. То есть сегодня прессинг... То есть вам показалось, что мы не умеем прессинговать, да? Вы знаете, даже не показалось, а вот даже если мы взяли тех футболистов, которые вышли в стартовом составе со сборной Испании, но явно они более такие созидатели, чем люди, которые могут разрушать. Но смотрите, сегодня уже прессинг – это первая фаза атаки. То есть в данном случае, если команда хорошо прессингует, мы это видели на примере Ливерпуля, мы видели на примере Баварии, да, финальной части Лиги Чемпионов. И в данном случае на примере команды Испании, что команда, когда хорошо прессингует, то она, в общем, знаете, владеет определенной инициативой, психологически она как бы готова тем вызовам, которые есть на футбольном поле. Вот этого нам не хватило, потому что, мне кажется, сейчас зона комфорта у сборной Украины. Есть уже определенно поставленная игра, определенные успехи, но почивать на лаврах, знаете, то, что работало вчера, не будет работать сегодня. А то, что работает вот сегодня, скажите, почему завтра наши перспективные не лучше, чем тот же Фати, который вышел и обыграл сборную Украины? Ну, знаете, наверное, о тех требованиях, которые есть, потому что тот же Фати, знаете, он настоящий профессионал, и не только он, там есть такой принцип, ты добился чего-то, для тебя это ступень для того, чтобы дальше совершенствоваться. У нас для некоторых футболистов добился определенных высот, и кажется, что он уже всего достиг, и давайте я буду эксплуатировать, в принципе, на себя. Ну и, конечно, знаете, я думаю, что Шевченко создавал команду последние два года, да, та команда, которая нам понравилась, а в этом плане подходит время, и надо пересматривать уже тренды, направления, подбирать другие упражнения и помнить только одно. Только через борьбу, только через единоборство, только через прессинг команда получает определенную инициативу, и эту инициативу можно реализовать. Порадоваться. Ну, самый первый успех это, конечно, команда «Динамо» Киев с приходом Луческу. Команда преобразилась. Я, кстати, в вашем блоге, в общем-то, активно участвую в обсуждении. Я вас поддерживаю. Я поддерживаю то, что, в общем-то, эмоции положительные с приходом Луческу появились в плане того, что команда конкурентоспособна. Ну и Луческу, знаете, он тренер, он тактик. Он взял максимально выжил из футболиста, который есть его наличие. По крайней мере, мы четко понимаем тот состав, который будет называться основным. Это уже, в принципе, немаловажно. Он поставил игру, каждый знает свой маневр на футбольном поле. Игра довольно-таки симпатична, современная. И опять же, он не завысил требования к футболистам, а максимально. То, что мог футболисты, реализовывайте, и это оказалось достаточно для того, чтобы достичь результата, хотя мало кто верил. Скажите, в чем феномен Луческо? Ну, в первую очередь, я всегда говорю... Вы работали с ним? Да, я работал и имел счастье работать с ним. И мало, потому что я все-таки был в лагере Виктора Евгеньевича Прокопенко. И там, когда, знаете, но работая с ним, я, в принципе, четко понимал, что это человек со своим видением игры. Это опытнейший человек. Знаете, вот его опыт тоже передался футболистам, потому что молодой тренер начинает шарахаться. У него это нервные тики какие-то, знаете, тремор так называемый. Луческо этого нет. И, знаете, мы играли лишь на канале.
накануне игра была, что у нас Динамо как раз нашей командой. И я пообщался с ним, как раз имел возможность. И вот меня даже удивило то, что он говорит: знаешь, мы знаем вашу силу, мы знаем ваши сильные стороны, мы хотим вас сегодня обыграть, но главное, я во вторник хочу обыграть. А Зе Алкмар, ну знаете, как бы сказать перед игрой, а он же публичный человек в этом плане. Поэтому личность тренера — это раз, знания, которые у него есть, это два, опыт, который у него есть, это три. И самое главное, громаднейшая мотивация. Человек 75 лет, хочет работать, показывать, доказывать, что... То есть вы хотите сказать, что игроки ему безмерно верят? Юрий Сергеевич, я вам хочу сказать, не только хочу сказать, но и говорю, да, они ему верят, совершенно по-другому они стали относиться, совершенно по-другому, знаете, ментальность стала в команде, и видно, что это, знаете, коллектив, вот такой, который, знаете, направлен на то, чтобы выйти на поле, биться в хорошем понимании, потому что, знаете, навяжи борьбу, и самое главное, добиваться результата, реализовывать все его идеи. А идеи у него, вы знаете, они еще работают, а у него есть своя философия развития игры, я подчеркиваю, игры. То есть у него четко отлажен механизм, когда защитники начинают контроль мяча, у него четко знает, куда и как надо доставить мяч для того, чтобы развить атаку, а как только попали, он делит футбольное поле на три части: зона обороны, центральная зона и зона атаки. Как только мяч попал в зону атаки, он дает футболистам импровизацию в рамках того, чтобы действовать эффективно и надежно. То есть, там, где эффективно, там будет надежность. И поэтому футболистам на отрадных тренировках повторяют вот эти требования, которые он выставляет перед командой, они потом это реализуют в игре, и самое главное, лихать до начала. Виктор Гаврилович, то есть это безмерная вера в тренера? Сейчас Киевская «Динамо» – это безмерная вера в тренера? Ну, не знаю, безмерная ли, но вера в тренера – это однозначно. И самое главное, знаете, когда по крупицам, вот смотрите, мы тоже рады, вот нам там закидывают, может, немножко незрелищная игра была с «Динамо», но давайте до этого «Динамо» Киевская обыграла, да? «Шахтер» в Суперкубке, да, «Олимпик» обыграла 4-1, да, уверенно вообще, отдыхающий. И потом, по большому счету, после нас вышла, обыграла «Зе». Значит, мы сыграли так, что у такой команды, а это действительно уже становится топ-команда, которая, я уверен, будет составлять конкуренцию в чемпионате Украины «Шахтеру» и не только в чемпионате Украины. Знаете, вот лишний раз подтверждается то, что, в общем-то, наш украинский чемпионат довольно-таки неплохой. Если мы поехали, вот там Марис, да, радовался, что он Колос попался, пусть радуется теперь. А Колос движется дальше. Поэтому, конечно, аплодирую, но все еще впереди, знаете почему? Скажите, что... Колос – это тренерская команда? Тренерско-президентская. Знаете почему? Ну, в первую очередь, я хорошо Костышина знаю, он в свое время учился у меня, преподавал, он получал и продиплом, в свое время еще, когда работал еще в давние-давние времена с Виктором Михайловичем Колотом, молодежной сборной, у нас был футболист этой сборной, я знаю Руслана как человека, ну, во-первых, знаете, он очень отважный человек, и вот у него как бы сомнения, он сомневается потом, он сначала принимает решения такие, в общем, авантюрные, не авантюрные, принимает потом. И ему, знаете, очень повезло, вот его ровесник, молодой президент футбола, клуба Андрей Засылка как раз, знаете, в общем-то, принял этот футбольный клуб и влюбился, наверное, в футбол, потому что мы видим, и с семьей ходит на футбол с маленьким грудным ребенком и совсем. И вот он полностью поддерживает. Костышин, когда ехал на игру в Грецию, он говорит: перед нами стояла задача дать бой, сыграть достойно. Не стояла задача, если мы проиграем, ничего страшного не было. А это дорого стоит, когда не нагнетают, когда людям дают возможность раскованно расставаться. В данном случае это и получилось. Якщо ж знову повернутися до української прем'єр-ліги, то старт нового чемпіонату вже подарував нам декілька сюрпризів. Зокрема, втрачає очки донецький «Шахтар». В поєдинку з тою таки Десною зіграла в нічию київське «Динамо», а на чолі турнірної таблиці вже в 4 тури поспіль полтавська «Ворскла». А шанувальники футболу Кіровоградщини, окрім доволі непоганого дебюту «Інгульця», порадувало ще й те, що в останньому турі після двох невдач знову продемонстрував якісну класну гру футбольний клуб «Олександрія». Інтрига протистояння на КСК «Ніка» між футбольним клубом «Олександрія» та спортивним клубом «Дніпро-1» була чималою. Олександрійці до цього зазнали дві поразки поспіль, а дніпряни після невдалого старту навіть змінили головного тренера.
Хорват Ігор Йовічевич, який декілька років тому запам'ятався непоганою роботою в львівських Карпатах, прийшов на заміну Дмитрові Михайленку. Тож ціна перемоги була дуже високою. Суперники безумовно налаштовувалися рішуче на важливе протиборство. Володимир Шаран вирішив зіграти в два форварди – Сітала та Безбородька. Натомість декілька лідерів-господарів – Банада, Ковалець, Паньків – із різних причин залишилися в запасі. Дебют зустрічі для олександрівців був дуже вдалим. Господарі відразу пішли вперед, і чи не перша атака стала результативною. Денис Безбородько невідпорно пробив метрів з 18 в ближній кут 1-0. Через декілька хвилин голкіпер Дніпрян вже рятував свою команду після ударів Максима Третьякова та добивання Артема Сітала. На жаль, ще в першому таймі Володимир Шаран провів дві вимушені заміни через травми Безбородька та Гордієнка. Та це не вплинуло на гру олександрійців. На 37-й хвилині Максим Третьяков зі штрафного ефектно в дев'ятку забиває другий гол. На перерву суперники пішли за подвійної переваги господарів. На початку другого тайму декілька нагод було в дніпрян. Захист господарів та голкіпер Олег Білик зіграли надійно. А на 58-й хвилині після подачі зі штрафного головою пробив Євген Банада. М'яч улучив у стінку, від неї в голову Олександра Сватка, який вразив власні ворота. 3-0. Четвертий же гол у ворота дніпрян на 70-й хвилині забив Валерій Лучкевич гарматним пострілом у дальню дев'ятку. Та все ж гостям вдалося один гол відіграти. Фінальний свисток зафіксував надупевнену за грою та результатом перемогу команди Володимира Шарана 4-1. Дякую, хотів привітати наших вболівальників, тому що зачекались перемоги, і нашого президента Сергія Анатолійовича, який робить все можливе для того, щоб раділи люди після гри, і ми, звичайно, в роздягальні теж після гри мали чудовий настрій. Це саме основне. Тому що ситуація була така складна, після двох поразок дуже бажали перемоги над серйозним суперником, тому що команда підібрана дуже серйозно, і ми знаємо, скільки вклали в цю команду цих футболістів під час міжсезоння, і багато появилось доволі таки дуже хороших кваліфікованих футболістів. І ми налаштовувалися, і, звичайно, тренер прийшов новий, ми його прекрасно знаємо по роботі з Карпатами. І ми не хотіли нав'язати свою гру, яка може комусь не подобається, але саме головне, що ми досягли переконаної перемоги. Тому що ми грали з двома нападниками, поміняли тактичну схему і намагались грати більше вперед, для того, щоб агресивніше в атаці після тих матчів, коли ми не могли забивати. Хотіли сьогодні, по-перше, забити для впевненості і, звичайно, перемогти. А ось як наразі виглядає турнірна таблиця української прем'єр-ліги після усіх зіграних матчів четвертого туру. Що стосується Єврокубків, про які намагаюся детально інформувати вас у своєму відеоблозі на YouTube-каналі студії 2U та на сайті CBN, то казка Ковалівського колоса після перемоги над грецьким Арісом закінчилася в жахливих хорватських умовах. Це більше нагадувало водне поло, ніж футбол. На жаль, хлопці Руслана Костишина чомусь злякалися самі себе, не зіграли сміливо і поступилися Рієці, яка була ковалівцем, цілком по силах. А от про умови, створені Чернігівській Десні в Німеччині, організаційні складнощі, про які повідомляв, зокрема, телеканал «Футбол», та про причини не дуже заслуженої поразки від німецьких вовків, нам після свого повернення із Вольсбурга, тепер уже по скайпу, знову ж таки розповів Віктор Догадайло. Я
принципе, нас приняли согласно международного протокола, то есть коронавирус везде свирепствует, мы знаем, да, пандемия, поэтому не скажу, что с хлебом солью, но все согласно протоколу, то есть везде надо было ходить в маске, для этого были определенные наблюдатели, и делегат ФИФА за этим, в принципе, наблюдал. Плюс ряд мероприятий, которые были, они, в принципе, носили такой характер, не обязательно, это касалось и пресс-конференции нашего главного тренера, и я знаю, когда главный тренер команды Вольфсбурга тоже проводил пресс-конференцию, там только одни были представители средств массовой информации. Ну и там были, возникали вопросы, почему на этом стадионе мы играли. Все знали, что игра будет на этом стадионе, там играет женская команда, кстати, одна из лучших в Европе, Вольфсбурга. И поэтому в этом плане все было, ну, будем говорить, аскетично, но согласно международного протокола, с определенным уважением и достаточно на високому уровні. Це те, що стосується прийому нашої команди. Тобто ніякої зневаги до вас не проявили, все було зроблено зі штатним режимом УЄФА і з повагою до Десни. Я правильно зрозумів? Юрий Сергеевич, вы очень правильно сказали, согласно штатного расписания все это было. То есть не было никаких излишеств, и даже тот момент, когда прозвучал то, что касается автобуса, обычно, когда раньше команда играли, как правило, этот этап всегда был из двух игр, да, то когда команда прилетала условно в Украину, то Украина предоставляла все автобусы, а ехали в Германию, и тогда Германия. В этом плане нам сказали, что мы должны заказать автобус, они нам помогли, мы оплатили и пользовались этими услугами, то есть вы правильно сказали, согласно штатному расписанию, весьма аскетично, но с уважением, в общем-то, к нашей команде и, естественно, к футбольным законам. Дебют вдався с точки зору гри, на мою думку, и не вдався с точки зору результату, ваша думка? Юрий Сергеевич, я соглашусь с вами, тем более я прослушал уже вашу очень интересную программу. Только мы когда приехали, я сразу зашел в интернет и, в общем-то, прослушал. И вы правильно сказали, что, знаете, наверное, это уже какой-то шаблон. Слово «мы набрались опыта». Но реально мы действительно, в общем-то, набрались опыта. Знаете, как вот в педагогике, в тренировке всегда надо делать все на навыки, то есть на автомате. Когда уже делаешь взаимодействие на футбольном поле, когда ты играешь на автомате, когда ты, в общем-то, не думаешь, а автоматизм этот приходит, когда ты многократно повторяешь в тех условиях, в которых ты хочешь играть. И в данном случае мы действительно дебютанты, мы первый раз играли на этом уровне, мы все, знаете, вот действительно эмоциональный есть определенный подъем, потому что реально набрались опыта. Но знаете, как-то один мудрец сказал, что опыт — это врач, который приходит больному после болезни. Вот поэтому в этом плане мы уже вылетели, и появляется этот опыт, который будет мотивировать нас на то, чтобы достигать определенных результатов в чемпионате Украины и через чемпионат Украины, заняв соответствующее место, попадать в эти соревнования. Кто вкусил участие в международных соревнованиях, в данном случае Лиги Европы, Лиги Чемпионов, то, понятно, будет стремиться туда вернуться опять. Поэтому, знаете, с точки зрения вот накопительного опыта, действительно, мы его приобрели. Действительно, ребята мыслят по-другому на футбольном поле. Действительно, ребята готовятся по-другому на футбольном поле. При том, что трибуны были пустые, но вот эта мотивация, конечно, этих соревнований довольно-таки высокая. А то, что были допущены ошибки, вы правильно сказали, мы разбирали стандартное положение и стиль игры команды. Мы, кстати, я вам хочу сказать, 6 игр команды Вольфсбург изучили, 3 контрольных матча, 3 официальных, которые Вольфсбург сыграл в этом году. Это 1/32 Кубка Германии, это 3-й этап в игре с Куки, и это первый тур чемпионата Бундеслиги в игре с Байером. Поэтому мы имели полную информацию, но, как говорится, знаете, гладко было на бумаге. На бумаге мы все знали, мы показали нашим футболистам, мы угадали фактически на 90% составом команды, там только была одна подвижка. Мухаммед вышел, 29 номер, который нам, кстати, гол потом забил. И в этом плане, в общем-то, знаете, ну, будем говорить, что, конечно, результат, он на табло, и он никого не может удовлетворить, потому что ехали в любом случае, набираясь опыта, добиваться результата. И мне очень ваша мудрая фраза понравилась, когда вы сказали: опыт опытом, а результат нужен, в общем-то, и нужен он сегодня для того, чтобы и команда росла, и рейтинг нашей страны рос. Поэтому в этом плане, конечно, огорчены таким результатом. Можно сказать, что Десні не пощастило с жеребом.
будь-якийсь інший суперник, менш досвідчений, то Десна могла розраховувати на продальше і навіть могла розраховувати на прохід Вольфсбурга, якби не індивідуальні помилки. Юрій Сергійович, а ми ще в Кропивницькому, коли грали з Сингульцом, з вами так в приватній бесіді, і ми говорили, може, навіть краще Колоса було з того, що вони з 6-го місця виграли плей-офф в чемпіонаті України і отримали в суперники спочатку Аріс, да, потім Рієку, і в цьому плані, звісно, ну, смотрите, ми виходимо грати з Вольфсбургом, дійсно, як би там не було, Волки, матера команда, команда, яка не тільки в германському футболі, ну і, мабуть, в європейському, имеет какой-то определенный вес. Мы дебютанты, и, конечно, в этом плане, но от любое действие футболиста, все он испытывает по-новому. Знаете, как родился ребенок, и он познает этот мир. Конечно, вот я уже сказал, когда вот этот навык формируется, вот представьте себе, вот мы даже шли с главным тренером, и когда подводили итоги, я попытался его утешить, но опять же, мы мужчины, утешительные слова, это дело такое, но мы реально, в общем-то, он говорит, ну где мы, допустим, допустили вот эту ошибку, почему мы, допустим, на 16 минуте пропустили этот угловой, хотя детально изучали, хотя каждого расставили, и каждый футболист знал свой маневр. Но вот представляете, вот выходишь в эту игровую ситуацию, когда ну вот, психологическое давление, степень ответственности, хотел сказать, и трибуны давят, но трибуны в данном случае были пустые, они не давили. И вот футболисты допускают вот такие ошибки, которые, ну, по большому счету для игроков команды премьер-лиги, они непростительны, потому что цепочка ошибок была так при угловом ударе, так и при втором мяче, пропущенном нами на 92-й минуте, когда цепочка вот таких ошибок, она не должна была быть, привела к тому, что мы, в принципе, проиграли 0-2. Поэтому, конечно, если бы мы имели этот опыт, опять же, мы возвращаемся к опыту, то, наверное, мы бы выступали по-другому, и поверьте, у нас уже совершенно будет другая команда, имея опыт хотя бы из одной игры, если даст Бог, и мы заслужим право представлять Украину в таких соревнованиях, мы уже все равно будем более уже по-другому. И даже вам скажу, и готовиться, и самое главное, реализовать себя на футбольном поле, потому что все мы понимаем только одно. Утешение нам не надо, только результат приводит к тому, что нас будут уважать, нас будут любить, и мы будем делать то, что положено на футбольном поле, побеждать своего соперника. Від дорослого футболу переходимо до юнацького, де вихованці Академії футбольного клубу «Зірка» доволі впевнено стартували в новому чемпіонаті вищого дивізіону дитячо-юнацької футбольної ліги України. З цього сезону в дитячо-юнацькій футбольній лізі України відбулися суттєві зміни. Була створена еліт-ліга за участі найсильніших футбольних шкіл нашої країни. А у вищій та першій лізі наразі виступають юні футболісти менш потужних в усіх відносинах дитячо-юнацьких шкіл та академій, які мають право на підвищення в класі. Саме таку боротьбу вже з перших турів ведуть вихованці академії футбольного клубу «Зірка». В чотирьох вікових групах вони змагаються з однолітками з Херсону, Одеси, Миколаєва, Черкас, Кривого Рогу та Олександрії. Тут потрібно зазначити, що загальний залік відбивається за результатами усіх чотирьох команд. Так що потрібно мати певну стабільність результатів в усіх вікових групах. Минулими вихідними кропивничани, які виступають в третій групі, видали просто шалену зливу голів при мінімумі пропущених. Лише найстарші підопічні Миколи Лапи, зірки Ю-17, на виїзді не втримали перевагу в два м'ячі, розійшлися з суперниками з Херсонської дитячо-юнацької спортивної школи бойовою нічиєю 2-2. А ось 15-річні вихованці Олексія Ярюхіна не залишили суперникам із Херсону жодного шансу. 6-0. І доволі впевнено очолюють турнірну таблицю серед 10 команд. Ще дві зіркові команди зустрічалися вдома з суперниками з Миколаївської з Дюшон. Тут зірка Ю-16 Вадима Даренка просто таки розтрощила своїх суперників із рахунком 9-0.
Дебютанти ж змагань такого рівня, зірки Ю-14, виграли у миколаївців менш переконливо 2-0. Та все ж хлопці Дмитра Донченка та Євгена Дзюбіна також зробили свій вагомий внесок в загальний доробок. Наразі вихованці Академії футбольного клубу «Зірка» після 5 турів разом із однолітками з футбольного клубу «Одеса» є лідерами 3-ї групи вищої ліги дитячо-юнацької футбольної ліги України. Ну і завершуємо емоційними та щирими дитячими баталіями. Адже у Кропивницькому відбувся черговий всеукраїнський ярмарок футбольних талантів, що вже вкотре проходив за ініціативи керівника дитячо-юнацького футбольного клубу «Альянс» Ярослава Карауша. Всеукраїнська кузня футбольних талантів 2020 року на майданчику стадіону «Зірка» зібрала 12 дитячих команд юнаків 2011-2012 року народження із Кропивницького, Кременчука, Кривого Рогу, Київської та Черкаської області. Традиційно на таких змаганнях діти отримали достатньо ігрової практики. Після першого дня, згідно результатів, учасники потрапили до відповідних бронзової, срібної та золотої ліги, де розігрували свої нагороди. Та, на думку тренера Академії футбольного клубу «Зірка» Антона Антонова, результат та нагороди тут зовсім не головне. Ну, в першу чергу, такі турніри, звісно, дуже важливі для розвитку, да, ребят, як футболістів, да, становлення їх. В первую очередь, какие мы ставим, да, команда, наша цель, мы играем, участвуем второй командой, да, то есть, которая ребята мало игровой практики получают в первом составе, то есть, задача, чтобы получить игровой опыт, да, удовольствие от игры самое главное, да, то есть, эта игра, она направлена на то, чтобы дети получали удовольствие, в принципе, как бы это основные наши задачи на этот турнир. Ну и потрібно було просто подивитися на ці дитячі баталії, щоб зрозуміти, наскільки емоційним, вражаючим і неповторним є саме дитячий футбол і яку гарну справу робить Ярослав Карауш зі своїми друзями. Хоча, звісно, перемогти бажали всі, але найкраще з цим завданням впоралися юні футболісти з Христинівської команди «Фортуна» Черкаської області, які здобули красень кубок. Та без подарунків, спеціальних нагород і задоволення від самої гри не залишився жоден учасник кузні футбольних талантів 2020. А головні перемоги цих хлопчаків попереду, вважає головний ініціатор турніру Ярослав Карауш. Всі, як звичайно, будуть з нагородами. Кубок незвичайний в цьому році. Він майже в ріст дитини 1,30 м, тому всі проводять ігри з великим запалом. У нас футбольна спека на турнірі. Ну і, звичайно, у нас є партнери, які допомагають мені в проведенні. Це і Олександр Скляревський, також футбольний клуб «Зірка», які надають можливість провести на цьому чудовому майданчику такі всеукраїнські змагання. Головні завдання цього турніру, які цілі ви перед собою ставите? Як завжди, головна ціль – привити любов до футболу, а їхні перемоги попереду. В моєму клубі, футбольному клубі «Альянс», всі діти проводять однакову кількість часу, а результат той, що зараз два вихованці, які розпочинали в футбольному клубі «Альянс», Гоша Шкуратов та Ярослав Бурлаченко, вони є лідерами бомбардирської гонки в дитячо-юнацькій футбольній лізі серед команд 2006 року народження. Тобто не головне, хто переможе, нехай діти пограють якомога більше, так? Ну, я багато знайомлюся із тим, як проводять змагання в Європі, то до 12 років там взагалі не оголошують результат після гри. Наш сьогоднішній футбольний калейдоскоп завершено. Віримо, що київське «Динамо»
сьогодні за декілька годин зробить свій останній вирішальний крок до групового етапу Ліги Чемпіонів. Я ж дякую вам за увагу. Дивіться наступні випуски нашої програми, любіть спорт в усіх його проявах і будьте здорові! До нових зустрічей в ефірі і нехай вам щастить!